Сьогодні середа, 30 січня на календарі, і до вашої уваги новини з Кіровоградщини станом на цю годину. Близько 25 тисяч кропивничан лишилися без тепла в обласному центрі. Через порив вимкнули найбільшу котельню міста південно-західну. Теплопостачання не надходить до 310 житлових будинків, 10 садочків, 6 шкіл та 5 лікарень. Аварія сталася на проспекті Промисловий. У тепловій камері прорвало трубу, і наразі там працює аварійно-відновлювальна бригада. Підпало під тимчасове зупинення подачі тепла вулиця Попова, Жадова, Пацаєва, 101 мікрорайон і частина там Черемушок. Плануємо відновити до кінця світового дня. Пам'ять жертв Голокосту вшанували в обласному центрі. Пам'ятну дату запровадила Генеральна асамблея ООН у 2005 році. Відзначається, щорічно 27 січня, саме цього дня 45-го року, визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті в Освенцимі. У Кропивницькому мітинг провели сьогодні біля пам'ятного знаку євреям жертвам нацизму, поруч із синагогою. Звідси у 1941 році людей повели на масовий розстріл. Представники єврейської та інших громад поклали квіти до постаменту і помолилися за загиблими. Офіційними даними, на Кіровоградщині нацисти знищили понад 22 тисячі євреїв. В Кіровограді, був свій Бабий Яр, коли 30 сентября 1941 року з цього міста виводили жителі міста Кіровограда, в основному єврейської національності, виводили, зібрали, потім увели на розстріл. Треба, щоб молодь теж приймала участь в цих днях пам'яті, щоб пам'ятали, знали і пропагандували мир. Власний автобус тепер мають вихованці Центру соціальної реабілітації дітей з інвалідністю в Кропивницькому. Він щодня возить їх на навчання і забирає додому. Спеціальний транспорт придбали за понад 2 мільйони гривень спільним коштом міста та області. До цього возили дітей на машинах, які були не пристосовані до потреб пасажирів з інвалідністю. На маршрут автобус виїжджає о 7:20 ранку. Це перший рейс. Спочатку водій забирає дітей з віддалених мікрорайонів міста. Другий рейс починається із Новомиколаївки. Маршрут розписали похвилинно. О 8:15 біля свого дому автобус чекають Михайло Сосновський разом зі своїм 13-річним сином Олексієм. Щодня чоловік відправляє дитину в реабілітаційний центр. Нам дзвонять, ми виходимо на час. Вот. Ну, очень удобно, конечно. Ездят по графику, по времени. В общем, мы довольны. Автобус зупиняється, і водій іде опускати пандус. Разом з батьком допомагає дитині розміститися. Для таких вихованців передбачене місце для фіксації візка. Це моя робота, і мені треба встати, опустити автобус, відкинути пандус, допомогти закотити, закрити. Дорогою забирають ще 9 вихованців. Кожен є свій певний час. І на цей час люди, батьки з дітьми виходять до того місця, де ми призначили. Але це не зупинки громадського транспорту, а індивідуально. І ми старалися якомога вище до домівки батьків, щоб вони виводили дітей, їм було комфортно. В автобусі діти їдуть разом з батьками. Коли діти їдуть, мають можливість і мультик переглянути, і також батьки мають змогу поспілкуватися більш один з одним. Ну, тому це і більш і згуртованість, і сплоченість. Поки не було цього автобуса, дітей в центр підвозили непристосованими машинами тарцентрів. Возили дітей не дуже такими новими транспортними засобами. Це газелі, яким більше 10 років, вони не обладнані, старенькі. Доводилося на візку дитину підводили десь до якогось місця, де їх забирали, потім доводилось на руках пересаджувати цей візочок або складати, або без нього їхати, то зараз є можливість і в візку їхати, і перевезти його сюди. Є місце в автобусі, де його можна скласти. За понад 2 години автобус привозить в центр реабілітації 20 дітей. Батьки залишають тут дітей і їдуть у своїх справах. О 16:30 автобус приїде на вечірню розвозку дітей додому. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем. Ще шукають крадія, який поцупив скриньку з грішми для допомоги бійцям АТО у Кропивницькій книгарні. Поліція поки не знайшла. За скоєне злодіїві загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі до 3 років. Нагадаємо, у понеділок в крамниці, що в центрі міста, невідомий викрав благодійну скриньку, у якій було майже 4 тисячі гривень. Кошти збирали для допомоги спецпризначенцям. За словами волонтерки Оксани Червоної, скринька знаходилася на касі. Продавчиня відволіклася. У цей час у магазин зайшов чоловік у білій курці і забрав скриньку із собою. На камерах
камерах відеоспостереження видно, як він деякий час знаходиться перед входом в супермаркет, потім заходить, а вже менш за півхвилини виходить звідти, тримаючи у руках річ, схожу на скриньку. Спускаючись сходами, чоловік ховає її всередину куртки. Волонтери написали заяву у поліцію і просять усіх, хто пізнав чоловіка, повідомити за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж 102. Ну, ми збирали ці гроші для того, щоб відремонтувати військову машину, машину наших спецпризначенців. Що тепер робити, не знаю. Я буду дуже вдячна за підтримку всім нашим кропивничанам, тому що ну, цю людину, звісно, хтось знає. Просто треба знайти її швидше, тому що такі речі, тут не скільки сума грошей, скільки сам вчинок. Розпочався відбір до Національної збірної України ігри нескорених. Військових Кіровоградщини запрошують узяти участь у відборі до міжнародних змагань. Вони проводяться серед військовослужбовців, які були поранені або травмовані під час бойових дій. Вперше українська збірна взяла участь у іграх нескорених минулого року у Торонто. Тоді завоювала 14 медалей. Кіровоградщину представляв герой АТО з Благовіщенського району Олександр Челапчий. Він у 2014 році на Донеччині втратив обидві ноги. Після повернення з фронту не втратив сили духу і створив власний бізнес. Цьогоріч змагання проходитимуть в Сіднеї наприкінці жовтня. Зареєструватись на відкриті спортивні тестування можуть ветерани і діючі військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, прикордонної служби, поліції, СБУ, а також добровольчих формувань. Збір заявок на офіційному сайті ігор нескорених триватиме до 25 лютого. Масові катання на санчатах. В Кропивницькому волонтери обласної організації Товариства Червоного Хреста влаштували для містян зимову розвагу. Охочих весело провести день на свіжому повітрі і покататись на санках запрошували через соцмережі. Як проходила зимова забава, розкаже Марія Староста. Місцем для катань обрали гірку неподалік солдатських ставків. Сюди на зимові веселощі завітало понад півсотні кропивничан. Семирічний Святослав прийшов розважатися разом зі своєю мамою. Каже, саме вона була ініціатором взяти участь у покатайках. Дуже подобалося впечатлення, ну, іменно коли їдеш. І ще коли я вон там їхала і підлетіла. Організатор масових катань – обласна організація Товариства Червоного Хреста. Волонтер Анастасія вважає, що людей потрібно більше інформувати про те, де вони можуть весело та з користю провести зимовий час. Люди часто хочуть покататися на санках, тільки не завжди знають, де іменно знаходяться хороші горки, або ж хороше місце. Также, к сожалению, бывают инциденты во время катания. Поэтому мы решили, как и устроить сам праздник. То есть пока еще хорошая погода, есть снег, и мы знаем хорошие места, мы еще можем также организовать дежурство, чтобы в случае чего суметь предоставить медицинскую помощь. Для катания подготовили дві гірки. Внизу чергував пост Червоного Хреста. На той випадок, якщо хтось невдало з'їде. Кропивничан Леонід замість санчат приніс ось таку тарілку для катання на снігу. Ну, вот такие тарелочки специально для того, чтобы можно было ехать. Скорость, конечно, большая, регулировать особо не получается, поэтому рекомендую либо взрослым, либо уверенным в себе людям. Впечатление самое положительное. Вперше на цю гірку завітав Антон разом із друзями. Ідея масових катань йому сподобалася. Перший раз зібралися і з друзями прийшли. Тут весело, це ж зима, треба якось провести час з користю, а не сидіти вдома за комп'ютером. За інформацією організаторів, кожен кропивничанин під час катання не травмувався. Марія Староста, Віра Шестакова, Анатолій Басистий. День за днем. Таким був випуск новин на цю годину. Не прощаюся. Дякую, що з нами.